10 година, 17 число. Оголошений правим сектором мітинг. Поки що не помітно, так щоб щось це. Автомайданівці трохи є. Двоє лисих журналістів приїхало поки що багато порівняно з мітингувальниками. З цієї сторони є трошки мітингувальників. На жаль, мої обидва плакати вже відсутні. Може, один спалили, а другий, коли знімали паркан. А компрессують звичних коштів. Так. Привіт! Народний. Да. А публічні що? Це погласка. Який? 20. Я вроді голосую все. Ляшко, привіт передачі від інвалідів війни. Ну скажи, що ти тут робиш? Давай зараз. Ні, ти от скажи, що ти підтримуєш. Так, я підтримую законопроект 2012А. Інна, хочу взяти інтерв'ю. А Інна знає подробиці підтримки, так? Да? Ну розкажи. Це законопроект про відкритість використання публічних коштів називається. Він дозволяє слідкувати онлайн, тобто будь-хто може зайти в мережу інтернет на спеціально створений веб-портал і слідкувати за тим, як держава витрачає наші кошти. На всіх рівнях, тобто це від державного бюджету і до бюджетів місцевих, до того, як комунальні державні підприємства розпоряджаються коштами, тобто вплоть до договорів. Тобто може слідкувати, з ким укладаються договори, на яку суму, кількість, вартість товару, так? Тобто може слідкувати про те, чи правильно проведені тендери, чи були всі дотримані норми законодавства, так? І це зможе робити кожен громадянин. І не потрібно для цього витрачати кошти, і не потрібно час. Тобто ти можеш заходити на веб-сайт і слідкувати за всім, що відбувається в державі в сфері витрачання коштів публічних. А хто подав цей законопроект? Цей законопроект був створений громадськістю, але подали його до Верховної Ради, оскільки ініціативою. Законодавча ініціатива належить народним депутатам, тому подала «Батьківщина». Так, тобто депутати від «Батьківщини» три – Оробець, Калетників, Медуниця і Пишний Андрій. Так само подали депутат Чумак від партії ОДА, депутат Оксана Калетник від партії комуністів і від «Свободи» Головко, Роман Головко. Власне, єдине, хто не долучився до підтримки законопроекту, це партія регіонів, але це було рік тому, тобто можна зрозуміти, вони були при владі, можна зрозуміти, чим вони. Тобто йому цьому проєкту вже рік? Так, цьому проєкту рік, і зараз лише з'явилася можливість, щоб за нього проголосували, тому що є суспільне бажання, є суспільна воля до змін в державі, якісних змін. І цей закон є одним з тих, що допоможе, по-перше, подолати корупцію, а по-друге, убезпечити від можливих корупційних схем. Тому що громадськість буде слідкувати і контролювати всі державні власності. Хорошо. А хто організовує це пікетування? Що-то так не густо людей. Справа в тому, що ми організували це, але зараз так все відбувається спонтанно, сумбурно, і не знати, який законопроект буде саме цього дня. І я до кінця зараз не впевнена, що він буде сьогодні голосуватися, тому що він є в порядку денному, але я не знаю, чи проголосують за включення його до порядку денного, чи проголосують за те, щоб сьогодні слухати цей законопроект. Ну добре, дякую. Правий сектор збирає людей. Авакову відставку, там я думаю, треба прийти, Авакову відставку. Так, і так само сьогодні слухають закон про суспільне мовлення. Ми теж розуміли, що буде багато. Чи з тої сторони, этот, як його? О! Обязательно! Сидь там уже на шариках. А що, ти прийдеш?
ще один. Законопроект про суспільне мовлення. О, можете розказати, що це за законопроект? Можемо розказати. Якщо воно ліпиться, значить воно кому-небудь треба, так? Да? А? Якщо воно ліпиться, значить ви знаєте, що ви ліпите? Так, так. Це закон, який передбачає, щоб ті канали, які були раніше, які висвітлювали інформацію тільки з одного боку, перейшли від держави до народу і висвітлювали правдиву інформацію, а не ту інформацію, яку диктує наша держава, щоб вони казали. Розумієте, як це зараз в Росії? Оце закон. А що вже таке є? А яка приблизна метода переходу до народу? О, це чекайте, читайте. Все правильно там написано в законі, тобто читайте краще в законі. Бо я вам так гарно не розповім. Давайте, може, я ще буду відбувати тут. Давай. О, якщо вам не важко, дякуємо вам. Ви краще на ту сторону перейти. Пікет на підтримку громадського мовлення. Явно більший, чим альтернативний. Намагаємо спільне мовлення. Страшно сказати. Ви не повірите, але це карпа. Первонаціональне покриває 94% своєї платіжки. І в будь-якому случае, як би власть не помінялася, єдиний спосіб буде показати всій країні, що відбувається, не дожидаючись рішення какого-то олігарха, или какого-то Януковича, или главы адміністрації. А оказалось, що туди не прийшли к власті, і Юрій Володимирович Тимошенко, і Кучинов, і, к сожалению, Арсений Яценюк пообещали нам, що закон буде прийнято, і бросили в якусь должность, но реально нічого не зробили для того, щоб цей закон був прийнятий. То есть одним законом можно было освободить Павличенко, отобрать Мишегорье, а принять закон о общественном телевидении невозможно. Но это маразм полный. Это говорит только об одном. Они боятся, в принципе, свободной прессы. Они боятся, что на этом канале будут рассказывать о них, как они есть. Но, к сожалению, никто не знает, кто и когда и где. Сегодня они при власти, а так могут оказаться в оппозиции. А у нас могут оказаться человек, который не захочет выпускать свою тему. И они окажутся опять в той же ситуации. Это не может быть так. Там, где кончики объединяются. О, сна прийшла, царєва під арешт. Так гучно йшли і так тихо виходять. І тут вирушило саме. Ну, це вже щось. Слава героям! А ви доведені, як обдурили мене. Сна красиво вишукала. Що вам заважало прийти таким строєм в такій кількості? Таким строєм, от саме таким строєм. Я краще не буду відповідати. Да, за... цивілізовані методи. Вистовлення своїх інтересів. У нас своя, так, да, своя. Тобто покришки пилити ні? Вирізати в шапці дірку і якось холодно так ходити. Всі так стали. Це той закон, який я прийшов підтримати насправді.
Хоча інші закони, я так розумію, теж можливі. Цікавий чувак. Вигукує такі гасла. Володягнений, наче як депутат. Шкода, вже не вигукнув нічого. Ну такі напівскажені вигук. Ну от, власне, сьогоднішнє пікетування. Ну я ще тут побуду з півгодинки. Пройдемося по хлопцям. Так, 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 так. І от сюди. Про народне ополчення, зброю патріотичного проса, 47.05. Сектор, генеральна приймати. Про народне ополчення. Героям слава! Україна! Понад усе! Це така цивільна частина. Если мы говорим о том, что сегодня нужно разобраться, каким образом проводят эти
радіації, за стрільбою по жителям, які живуть в сусідніх домах. Ну, приблизно так виглядає на пів-дванадцятої. 15 хвилин, як після перерви, депутати почали трендіти, але поки що все не про те. Народ частково відійшов. Тому я закликаю всіх, хто за мільйон Україну, хто за цілісність України, депутатів регіонів, депутатів інших фракцій, прийміть сьогодні в Донецьк, підтримайте жителів Донецька, які хочуть жити в Донецьку. Спинами стоять диверсанти із снайперськими гвинтівками. Вони під танки кидають дітей і кидають жінок. А самі боягузи ховаються за їхніми спинами. Ганьба! І оці...